Вітаю, шановне господарство, по-ранейшему на канале АБ. С вами по-ранейшему Алексей Блажевич. Мы с вами по-ранейшему в Польше. И сегодня у нас 19 красовика 2025 год. И вот иду я сегодня с працы, и тут хоп, живелка прямо у будинку. Як от вона сюди заскакала. Занесем її, взяв я сурветок, даби каб ніякі. Занесем її. Виключимо тут світло, занесем її. На воду випустимо. Жарко. Ну, тише, тише, тише. О, хочеш бігти. Жадаєш бігти. От. Іди, малышка. Живи. О, вибродилася. Ой, курва. Вибродилася. О, это саме. Вот. Ну, нам з вами жити так само у волі. І їй так само жити у волі. Всім всього найлепшого. Покуль-покуль. До наступного відео.